Вивіски за правилами. Про них у темі дня. У студії працюють Олена Каміняш і Ольга Рибак, перекладає на мову жестів. Тож у Хмельницькому затвердили правила розміщення вивісок. Про них і поспілкуємось з директором департаменту архітектури, містобудування і земельних ресурсів Олександром Чорнієвичем. Добрий вечір. Доброго вечора. Пане Олександре, тож днями виконком затвердив правила розміщення вивісок. А що, досі правил не було, чи це нові правила? Так, дійсно, ви маєте рацію. На останньому виконкомі було розглянуто проект рішення про затвердження правил розміщення вивісок у місті Хмельницькому. Ми вивчали досвід інших міст, Івано-Франківська, Тернополя, Вінниці, відповідно. Дивилися, як в них це функціонує. А от у Львові був не дуже такий вдалий досвід, я так розумію. Там було рішення сесії про скасування, от рішення мерії про аналогічне, я так розумію. У Львові, звичайно, там є свої перипетії, тому що є досить велика площа історичного середовища. Не всіх підприємців, звичайно, це все влаштовує, тому що є певні свої стислі умови. Там теж давно вже є діяли правила розміщення вивісок і змінювалися в 11-му році останній раз. Якось їхні помилки. Ну, звичайно, старалися все-таки не допустити таких якихось моментів, щоб були формальною підставою для скасування чи оскарження. До цього дійсно в місті Хмельницькому не було правил розміщення вивісок. Ми це питання вивчали досить детально, відповідно, вивчали і будівлі, на яких розміщені ці вивіски. Дійсно, є багато питань, є багато будівель, які просто псуються тим, що на них розміщені вивіски неестетично, просто без смаку, які закривають величезну кількість елементів фасаду, що спотворює цю будівлю, і вона як для мешканця міста, так і для гостя, туриста, який приїжджає в місто Хмельницьке чи по справах, чи на відпочинок, відповідно, він просто проходить по цих вулицях, і він бачить, що не будівлю, а бачить це спотворене кольорове різноманіття, яке ми будемо намагатися цим положенням впорядкувати. До 1 липня 2018 року ми проводимо роз'яснювальну роботу, розносимо пам'ятки кожному підприємцю, постараємося все-таки до кожного підприємця зайти і занести йому цю пам'ятку, для того, щоб він був повідомлений, що він ознайомився з цим рішенням на сайті міської ради, відповідно, і починав приводити свої вивіски до тих правил, які є фактично вже затверджені в місті Хмельницькому. А оце хаотичне розміщення вивісок, які ми бачимо на тепер, от можна вважати, що це результат недоопрацювання певних відповідальних структур у міській раді? Я хочу сказати, це було першим чином пов'язано з тим, що не було чітких правил. Як можна розміщувати, де можна розміщувати і в якій площі можна це розміщувати. Але ж їх не було, бо хтось не хотів робити. Ну, я вам скажу, що дійсно, якби це, мабуть, більше питання до тих попередників, які працювали в управлінні архітектури та містобудування, так і до керівництва міста, відповідно, які працювали протягом останніх 5-10 років, відповідно, 15 років, тому що є міста, в яких вже давно діють ці положення, і вони, можливо, не повсюди виконуються, але вони фактично діють, і під них підприємці теж якби підлаштовуються для того, щоб їхній заклад виглядав якісно не тільки всередині, але й зовні, тому що це теж якби візитна картка кожного закладу, чи це буде магазин, чи ресторан, чи кафе, чи, можливо, ще якийсь інший вид діяльності, відповідно. Але підприємці мають бути в першу чергу цим зацікавлені. А це дійсно було недоопрацювання. Ми над цим положенням працювали рік часу, відповідно, вивчали досвід інших міст, були дискусії, відповідно, але вже дійшли до того результату, що ці правила проект рішення винесли на виконавчий комітет, затвердили, і зараз починаємо активно включатися в роботу, проводити роз'яснювальну роботу. Шановні глядачі, нагадаю, ми працюємо в прямому ефірі. Телефонуйте, долучайтесь до розмови. Також ми доступні у мережі Facebook. Дописуйте у коментарях. А поки пропоную переглянути сюжет на цю тему. Розміщення вивісок на магазинах, кафе і кіосках обласного центру потрібно упорядкувати, вважає хмельничанин Владислав. Хлопець каже, засилля яскравих назв та рекламних щитів псує зовнішній вигляд міста, до того ж відволікає увагу. У нас є в місті Хмельницькому одна пішохідна вулиця, яка просто вкрай, от можна сказати, по горло завішана цими вивісками. Дуже яскраві, і ти їх сприймаєш дуже важко, тому що психологічна яскрава вивіска, так, вона привертає твою увагу, але вона відвертає твою увагу від іншого. Ти можеш іти, задивитися і просто впасти. Такої ж думки і провідний науковий співробітник Хмельницького обласного краєзнавчого музею Сергій Ісюнін. Він переконує, неправильно спроєктовані вивіски руйнують історичні будівлі. Один будинок взяли, наприклад, три магазини. І кожен магазин ставить свою рекламу, проводить оздоблення своє, і фактично воно руйнує як і зовнішнє
технічний вигляд будівлі, так і, звичайно, впливає і на його конструктивні особливості. Тому що вікна робляться двері. Міські чиновники вирішили розпочати впорядкування рекламних вивісок та проспектів з центральної частини міста. До 1 липня, каже керівник департаменту архітектури міста Олександр Чорнієвич, рекламні вивіски мають бути не більше 3 квадратних метрів. Все, що буде більше 3 квадратних метрів, це буде зовнішня реклама. Розпорядженням міського голови буде створена робоча група, яка буде розглядати всі звернення по оформленню паспортів, вивіски. В положенні розписано, які мають бути відстані від стін, як можуть букви розташовані, з якого матеріалу може бути. Це може бути і дерево, і камінь, і метал відповідно. А ще реклама має бути винятково українською мовою та не містити мовних помилок. Там, де є розміщені зараз фактично вивіски англійськими буквами, але це не є бренди, відповідно, яким є наданий правовий захист, відповідно, в Україні, який регламентується законодавством, то, відповідно, їх теж треба буде приводити у відповідність, і вони все-таки мають бути написані українською мовою. Якщо після 1 липня вивіски не впорядкують, власників торговельних закладів обласного центру штрафуватимуть. Починати впорядкування, як згадувалось у сюжеті, плануєте з центральної частини міста. Це тому, що все одразу охопити неможливо, багато скрізь порушень. Звичайно, що якби все охопити зразу не буде можливим, плануємо починати з центральної частини міста. Це, в першу чергу, вулиця Проскурівська, Подільська, відповідно, і ті всі вулиці, фактично, які вже і рахуються центральними. Далі будемо переходити в мікрорайони, тому що працівників багато немає, які можуть проводити цю роз'яснювальну роботу, тому що є інша робота так само, яка має виконуватися в сфері зовнішньої реклами міста Хмельницького. Але будемо прикладати максимально зусиль, щоб до 1 липня ми максимально провели цю роз'яснювальну роботу, дамо інформацію так само в газету «Проскурів», на засоби масової інформації, вуличне радіо, на сайт міської ради будемо оновлювати час від часу, відповідно, для того, щоб максимальна кількість мешканців міста ознайомилися з даною інформацією, і власники приміщень, на яких є розміщені дані вивіски, відповідно, щоб вони розробляли паспорт вивіски, згідно нашого положення, зверталися в управління архітектури та містобудування, і буде створена робоча група розпорядження міського голови, яка буде розглядати та погоджувати дані проекти паспортів вивісок, яка буде їх або погоджувати, або надавати пропозиції, які потрібно буде усунути. Ця робота проводиться, фактично буде і залучена громадськість, тому що ми будемо залучати архітекторів міста до цієї робочої групи. І відповідно, паспорт вивіски буде фактично розглядатися, це безкоштовна є послуга. Тільки будуть виготовлятися ескізи власником приміщень, в якому є ці вивіски, який має бажання фактично привести свою вивіску у відповідність. Він буде звертатися до того чи іншого архітектора. Вони йому розроблять ці ескізи, допоможуть підготувати пакет документів, і відповідно вони вже тоді будуть звертатися в управління архітектури та містобудування. Ця розгляд робочої групи буде займати 10 днів, відповідно, від надходження документів. Фактично до їх погодження або відмови має пройти 10 днів. Я думаю, що ми будемо старатися в цей термін вкладатися. А от паспорти розробляти мають і ті, хто вперше мають вішати вивіску, чи це стосується і тих, хто має їх замінювати? Вони стосуються всіх, відповідно. Тому що згідно цих правил ми будемо приводити всі вивіски в місті Хмельницькому, які є розташовані, у відповідність до даних правил розміщення вивісок в місті Хмельницькому. Тому що нових вивісок з кожним роком стає не так багато, а от ті, які фактично зараз нам перейшли у спадок, з якими потрібно наводити лад, відповідно, це є 95-99%, з якими потрібно буде працювати, яким потрібно буде проводити роз'яснювальну роботу, відповідно. І цим ми будемо зараз займатися. І ми маємо дзвінок. Алло? Алло, слухаємо вас. Доброго вечора. Добрий вечір. Хочу запитати гостя в студії, чому в нас познімали вивіски із розкладом руху тролейбусів? Були по всьому городу, ну, почти вивіски, було людям удобно, читали, дивились, на щось розраховували. Зараз чомусь познімали всі ці вивіски і взагалі зменшилось 2 рази тих тролейбусів і вообще повний. Все, ми вам дякуємо. Дякуємо, ми вас зрозуміли. Це трошки інша тема. Її не раз ми порушували, тому що змінили рух транспорту, тому так, відповідно їх мають замінити. Їх були замінені в найближчий час, тому що зараз угоджуються графіки руху тролейбусів. І після того, як їх чітко узгодять, будуть всі GPS на тролейбусах.
відповідно, тоді буде врегульовано, на якій зупинці, в який час буде той чи інший тролейбус. І ці графіки обов'язково повернуться до вулиці міста. А ми поки повертаємось до зовсім інших вивісок. Вони тільки розміщені на магазинах, на кафе, на салонах різних. От скажіть, будь ласка, пане Олександре, в результаті цих змін, які ви запланували, якою, наприклад, ви бачите вулицю Проскурівську? По вулиці Проскурівській ми будемо працювати індивідуально, ми будемо брати в розрізі кожного будинку. Архітектори, які працюють в відділі генерального планування управління архітектури та містобудування, вони пофотографують кожен будинок, нададуть пропозиції по кожному будинку безпосередньо, і будемо цим підприємцям, які мають своє майно, свої приміщення в цих будинках, будемо пропонувати привести у відповідність до фактично до того бачення, яке має міське управління архітектури та містобудування щодо розташування кольору, розміру тих чи інших вивісок, тому що вулиця Проскурівська, вона є пішохідна, на ній маса молоді і хмельничан і ввечері, і в день вистачає, відповідно. Через то це засилля реклами, і вони бачать постійно. І будемо старатися на вулиці Проскурівській показати в першу чергу, як може виглядати місто, як повинна бути розміщена ця вивіска, відповідно, для того, щоб хмельничани розуміли, що зміни все-таки відбуваються, і можна навести лад в цій сфері, і ми над цим будемо працювати. І маємо ще дзвінок, а потім продовжимо. Слухаємо вас. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Дуже цікава у вас сьогодні тема. У мене є до вашого гостя декілька питань. Перше, це чи буде передивлятися реклама, яка в мікрорайонах, а не тільки в центрі міста. А також мене цікаво, чи буде звертати увагу до світлового вставлення, адже от в нас в мікрорайоні виставка, де на деяких магазинах реклама настільки багато світла, що вона заважає просто б'є у вікна. Чи до цього питання також будуть, чи воно буде також розглядатись, можливо, якось по-іншому будуть правила тепер для тих, хто для підприємців. Зрозуміло. Звичайно, по вивісках будемо працювати не тільки в центральній частині міста, а й по мікрорайонах, і виставка, і Гречаний, Південно-Західний мікрорайон. По світловому освітленні цих вивісок, по підсвітці, дійсно, якщо воно створює якісь незручності для мешканців, які проживають в будинках навпроти, якщо будуть письмові звернення, звичайно, на них будемо реагувати, виходити на власників приміщень і доводити їм інформацію для того, щоб вони або зменшували світловий потік, або робили певні такі умови, щоб все-таки людям було комфортно проживати з їх помешканцям і не створювати для них даного дискомфорту. Ми з вами перед запитанням говорили про вулицю Проскурівську, і якраз на цій вулиці розміщено магазин. От різницю у вивісках цієї мережі ви демонстрували на виконкомі. Так. Прошу показати фото і прокоментуйте його. По цій фотографії фактично ми чітко бачимо розташування вивісків в місті Хмельницькому. І в Харкові. Це з лівої сторони, відповідно, так як вона є зараз в червоному кольорі вивіска. Знизу під нею є результат того, як вона може виглядати, якщо фасад буде весь в зеленому кольорі, так як він зараз є, фактично світло-зеленому. І тільки буде одна назва простору цього магазину. І є справа фотографія будівлі в місті Харкові, в якому теж розташована дана торгова мережа, на якій фактично розміщені тільки букви цієї торгової мережі, на якій немає лишніх елементів з пластику, які не спотворюють цей фасад, які його не нагромаджують, які фактично підкреслюють цю, фактично вони не спотворюють цю будівлю, і під фасад він є якби чітко виражений, він не зіпсований, і до такого вигляду, до таких стандартів ми будемо йти так само в місті Хмельницькому, для того, щоб максимальна кількість підприємців, в яких приміщення є в історичних будівлях, або в будівлях, які є пам'ятками архітектури місцевого значення, щоб вони все-таки старалися розташовувати свої вивіски, які будуть не загромаджувати фасад, фактично старатися їх дійсно розміщувати буквами саму назву того чи іншого підприємства, чи магазину, чи кафе, тому що воно тоді не спотворює фасад, не робить на нього таке навантаження, і тоді і сприймається воно приємніше, і на будівлю тоді дійсно дивишся і розумієш, відкривається вся будівля. Ми з вами розглянемо ще фото, ви прокоментуєте інші так. З різних куточків нашого міста, поки маємо ще дзвіночок. Алло, слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. У меня гостю вопрос. Скажите, пожалуйста, вот у нас сплошь рядом в городе находится здание, помещение, или, вернее, организация с надписью «Национального ТРЭ
тут. Хотя внутри находится, там никакая национальная лотерея, вы прекрасно знаете. Там настоящее казино, которое запрещено законами. Почему вы не на это реагируете? Дякую за запитання. Дійсно, по лотереях останні десь півроку, рік часу пішла така епопея по місту, і не тільки по місту Хмельницького, а й по всіх містах, тому що є прогалини нас, на жаль, в законодавстві, коли дозволяється фактично проведення цієї миттєвої лотереї, і вони під ці норми закону підлаштовуються. Але те, що вони позакривали фасади, те, що порозміщували свої вивіски понад ті норми, які ми вже затвердили в правилах розміщення вивісок в місті Хмельницького, ми над цим будемо теж працювати. З фасадів ці розтяжки їхні банери будемо знімати обов'язково. Цікаво, тепер ми будемо бачити крізь вікна, що там відбувається насправді? Ну, через вікна я не знаю, чи будете бачити, тому що згідно даного положення дозволяється до 30% якби, заклеювання вікон щодо тих чи інших приміщень. Я думаю, що вони будуть все-таки мутики штори закривати. Їм, мабуть, не буде дуже цікаво, щоб бачили хмельничани через вікна, що відбувається. Ми, звичайно, виступаємо за те в місті Хмельницькому, що ми категорично проти, міська влада, щодо розміщення цих гральних лотерей в приміщеннях, в комунальних приміщеннях міста. Таких лотерей немає ні одної. І ми зараз працюємо над тим, тому що виявили, що в тимчасових спорудах, які є на скопцій схемі, є розміщені дані лотереї. І управління торгівлі вже отримало доручення вивчити дане питання, виявити цю кількість, провести роз'яснювальну роботу і все-таки довести до того, що їх не буде в тих приміщеннях, які погоджує міська рада. Тільки в приватних, але з приватними теж будемо працювати, тому що ця ситуація є ненормальною. Насправді це тема така зовсім для іншої передачі. Так, звичайно. А маємо ще один дзвіночок, давайте послухаємо. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Слухаємо. Скажіть, будь ласка, мене хвилює така ситуація, пов'язана з приватним сектором, там, де розміщені вивіски на них. Вони по-перше, написані російською мовою, от, і вони нестандартні, і пишуть, що хочуть. Можна навести в цьому порядку? В приватному секторі? В приватному секторі. Ну, дякуємо за запитання. Я просто не розчув спочатку, чи це в приватному секторі. В приватному секторі, сказав. Якби зрозуміти, за які вивіски може йти мова. В приватному секторі фактично є там 1-2 магазини, більше їх немає. Про що може йти мова? Якщо буде звернення від громадянина, який зараз звертався з конкретними фактами, які потрібно перевірити, звичайно, ми будемо це перевіряти. У нас в положенні чітко прописано, що вивіски мають бути розміщені українською мовою, або тими назвами, якими наданий правовий захист згідно законодавства України. Ці вивіски, відповідно, не можуть мати граматичних помилок, відповідно. Через те, якщо будуть виявлені такі вивіски і будуть звернення громадян, ми, звичайно, на них будемо реагувати. Є сайт «Відкрите місто» на сайті міської ради. Через нього теж можна звертатися електронним зверненням, не обов'язково письмовим. Але якщо будуть письмові звернення, так само будемо розглядати, як електронні звернення. Стосовно мови, маємо запитання у Фейсбук. Ольга запитує, торік ми були у Литві, там всі вивіски литовською, нам було дуже незручно, бо ми тієї мови не знаємо. Чи доречно перекладати все і всюди українською? Я вам скажу, що по тих назвах, яким наданий правовий захист, відповідно, вони будуть розташовані тою мовою, яким їм наданий правовий захист. По інших вивісках вони, звичайно, будуть фактично розміщуватися українською мовою. Зручно чи незручно, питання якби складне, тому що в нас, якщо би місто Хмельницький за наступні там, 5, 10, 15 років стане туристично більш привабливим, відповідно, ми будемо тільки за і будемо говорити про те, що, можливо, будемо і робити так само англійський переклад. Це в перспективі може розглядатися, міська рада це не заперечує, відповідно. Через те, якщо буде така потреба, будуть звернення і буде фактично така суспільна потреба, ми будемо це, звичайно, розглядати. Ми сьогодні говорили багато про центр, і от в самісінькому центрі нещодавно відкрилась кав'ярня, вивіски на ній і українською, і англійською, і власник не має наміру їх новенькі замінювати. Давайте послухаємо його, прошу. Питання досить суперечливе, так як у нас є наша торгова марка, і вона є зареєстрованою,
тому перекладати на українську мову не є доцільно торговій марки. У нас є певна несуперечливість якась у назвах, тобто частина української, частина російської мови, так, це потрібно провести в належність. Але переробляти всі вивіски, ну, не є доцільно і з боку підприємців, тому що це є досить велика вартість. В середньому вартість вивіски в межах вивіска, скажімо, з 10-15 букв, це в межах десь 1000 умовних одиниць. Ну, така от думка, і дорого, не завжди доречно. Що скажете? Ну, я думаю, що стосовно ціни, це треба фактично брати в розрізі того, хто з якого матеріалу захотів зробити і в якому фактично він стилі її зробив. Тут може ціна варіюватися. Але якщо дійсно вивіскам цим, чи є торгові марки зареєстровані, відповідно, чи наданий ті чи інші назві правовий захист в Україні згідно законодавства, це теж буде питання вивчатися і прийматися рішення. Ніхто не говорить, що всі фактично після 1 липня однозначно перейдуть вивіски на українську мову. Але ті, які фактично не мають правового захисту щодо використання чи логотипу, відповідно, чи торгової марки, звичайно, з тим ми будемо працювати в першу чергу і проводити роз'яснювальну роботу, а після 1 липня будемо притягувати до адміністративної відповідальності. От про відповідальність ми ще трошки пізніше поговоримо, але ж ви, напевно, спілкуєтеся з підприємцями, і от вони в унісон кажуть, що вони готові всі замінювати вивіски, якщо в них щось не так. Ну, сказати складно, що вони всі будуть готові. Я думаю, що вони якби багато є несвідомих того, як в них виглядає даний фасад, як в них виглядає дана вивіска. Багато хто купив приміщення і переобладнав ту вивіску, яка там була, або, можливо, ту вивіску поставив, яка його влаштовувала. Багато підприємців, яким якби байдуже, як виглядає їхній фасад. Є одиниці, яким цікаво, щоб їхній зовнішній вигляд, їхнього приміщення виглядав не гірше, ніж те, що мають вони всередині. Відповідно, з цими власниками працювати буде набагато легше, якщо будуть якісь до них питання. З тими, хто фактично мають вивіски, які не вписуються в інтер'єр чи даного будинку, відповідно, чи тих ще вивісок, які розташовані на даній будівлі інших власників приміщень, з ними, звичайно, будемо працювати, будемо переконувати, проводити роз'яснювальну роботу. А от давайте подивимось на деякі з тих фасадів, які були у вас в презентації, і прокоментуйте, будь ласка. По цих фасадах, от цей фасад, яскравий приклад, це на вулиці Вайсера, є торговий дім, на якому розміщені дані вивіски фактично під кожним вікном. Червоним ми показали ці всі ляпи, які спотворюють сприйняття даної будівлі. Над цим потрібно буде теж працювати. До цих підприємців ми теж будемо звертатися, щоб вони позабирали ці рекламні розтяжки, ці вивіски, які розташовані, для того, щоб вони виокремили одне місце на будівлі. Фактично бажано, щоб це була глуха стіна, на якій можна буде зверху донизу розмістити інформацію про кожного орендаря або власника приміщення в даній будівлі, для того, щоб громадянам, які захочуть зайти в цю будівлю, було зручно ознайомитись з переліком тих організацій, які там розташовані, і не було такого загромадження фасаду, який ми бачили, на жаль, на цій фотографії. І давайте подивимося ще як приклад, як це теж, я так розумію, це той варіант, як не повинно бути. Теж багато ми бачимо нагромадження зовнішньої реклами. От коли вона просто є реклама, вона не сприймається. Коли її червоним ти покажеш, тоді ти бачиш дійсно, що вона просто, ну, категорично спотворює цей фасад, і так бути не може. А давайте ще подивимось варіант, який пропонуєте, як може бути. Там є фото, от, так, ліворуч, так, ми бачимо, який маємо зараз. Так, теж на вулиці Подільській, теж якби є вивіска, біля неї ще є банер, як зовнішня реклама, із які не можуть бути так розміщені, тому що це і спотворення фасаду. Це фактично вже і не вивіска, а банер, який має йти до зовнішньої реклами, і з ним потрібно буде окремо працювати. І з правої сторони є фактично вхід показаний в приміщення, як він може виглядати. Він виглядає якісно, він не спотворює фасад. І я думаю, що люди, які проходили біля такого приміщення, їм було б, звичайно, приємно зайти. Навіть якщо вони не хотіли щось на ньому купити, вони просто було приємно зайти, ознайомитись з тою продукцією, яку там реалізовують. От ви вже згадали про вікна, що вони не можуть бути повністю затулені. Так. А ще в рішенні йдеться про балкони. Вони теж не можуть використовуватись так під вивіски. Так. Проїхали сьогодні Кам'янецькою. Там дуже активно використовуються балкони якраз для назв, для вивісок магазинів. І от їхала, уявила собі картину, як це все буде виглядати, коли ці всі вивіски демонтувати. От ви уявляєте собі, як це буде? Ну, це буде виглядати на те, що міська влада працює, відповідно, положення прийняте, відповідно, воно є ефективним, додається максимально зусиль для того, щоб фактично забрати ту зайву рекламу, яка просто не потрібна, і нагромадження цих вивісок. Тому що на ці балкони, ну, дивляться одиниці людей.
Але коли хтось проходить і звертає на це увагу і робить якийсь один допис в Фейсбуці або в інших соціальних мережах, інші починають писати, підтримувати, що дійсно він там не потрібен, він ні на що не подібний, він фактично не несе ніяку інформацію, яка там є корисна для суспільства, просто хтось користується цим меркантильним інтересом, щоб заробити пару гривень, але він закриває свій балкон відповідно. І коли ти дивишся на цей будинок, і там декілька балконів є закриті цією зовнішньою рекламою, це навіть не вивіски, ну, враження від нього якби гнітюче йде, тому що ти не сприймаєш цієї будівлі, яка може перед тобою відкриватися, через то над цим ми будемо працювати активно. А я маю на увазі ще от той момент, що от демонтували вивіски, до прикладу, але ж це балкони належать власникам квартир, а так, не тих магазинів, то хто має відновлювати цей балкон? Вони ж будуть, напевно, дуже непрезентабельно виглядати. Ну, я вам скажу, я думаю, що вони там не приклеєні, я думаю, що вони там є або на закрутах, або на якихось пластикових стяжках, відповідно, вони будуть зніматися, і власник цього балкону, звичайно, він має утримувати в належному стані як і свою квартиру, так і будівлю, тому що в Європі є поширена практика, що власники квартир утримують ще й фасади, не тільки будівлю. У нас, на жаль, це не виконується, і законодавством це не передбачено, хоча це було б досить непогано, тому що власник дуже часто в квартирі робить хороший, якісний, дорогий ремонт, а з фасаду в нього будівля виглядає так, що ну просто біля неї йдеш і розумієш, що будівля в жахливому стані, їй потрібен терміновий ремонт. Регулювання розміщення вивісок на території Хмельницького здійснює управління архітектури та містобудування. Воно у вашому підпорядкуванні, так, вашого департаменту. От чи не ризикує управління перетворитись на такий собі каральний орган? Ви вже згадали про те, що будуть зобов'язувати нести відповідальність, тобто і штрафувати, і демонтувати будуть зобов'язувати? Так, звичайно, над цим будемо працювати. Управління архітектури та містобудування, їх основна функція щодо цих вивісок, це буде прийняти звернення від заявника, передати це звернення на розгляд робочої групи. Робоча група або погоджує, або надає свої пропозиції, відповідно, які мають бути враховані. І після того погоджується цей паспорт вивіски. Після того, коли людина встановлює цю вивіску, вона подає до управління архітектури та містобудування заяву, що вона виконала вимоги паспорта вивіски, і експлуатує цю вивіску відповідно згідно цих правил. Вивіска погоджується на 5 років власникам приміщень. Якщо це є орендар приміщення, то погоджується на той термін, на який в нього є оренда даного приміщення. А чому саме на 5? Ну, було визначено так, як є по типових правилах по зовнішній рекламі, розміщення зовнішньої реклами, так само було визначено щодо розміщення вивісок на будівлях. От зацитую ще фрагмент з рішення. Ці правила є обов'язковими до виконання всіма підприємствами, установами, організаціями, незалежно від форми власності та відомчої належності, а також фізичними особами-підприємцями, що встановлюють вивіски у Хмельницькому. От чи правильно я розумію, правила стосуються всіх, але якщо установа державна або комунальна, то коли виникає потреба замінити вивіску, це здійснюється за кошт міста, а якщо це приватна особа, то виходить, що вона замінює вивіску з власної кишені, виймає гроші. На комунальних приміщеннях так само є якби розташовані вивіски тих орендарів, які орендують в міські міста фактично приміщення. Через то таких є дуже багато. Тих структурних підрозділів міської ради, які розташовані в комунальних приміщеннях, вони не ставлять масивні вивіски, тобто якісь кошти на це витрачати буде не потрібно відповідно. Якщо буде потреба там замінити певні локальні вивіски, я думаю, що там в межах тих призначень, які є в тому чи іншому управлінні, вони це виконають, це буде не проблема. А приватний сектор, звичайно, що приватний бізнес повинен фактично виконувати ці правила, звертатися в управління архітектури і містобудування, ми будемо проводити роз'яснювальну роботу. За це кошти ніхто з людей брати не буде, відповідно, будуть роз'яснювати ці всі правила і все-таки вимагати від підприємців, щоб вони на своїх приміщеннях вивіски оформлювали в тому стилі, в тому вигляді і в тих розмірах, які є затверджені правилами розміщення. А от якщо підприємець дотримується всіх умов, зробить, до прикладу, там дерев'яну вивіску не більшу 3 квадратних метрів, українською мовою, грамотно, але от захотілося йому зробити щось таке, на погляд багатьох, от недоречне, якусь там трояндочку чи метелик, бо йому так подобається. От, ну, на колір і смак товариш не всяк, ми знаємо, є така приказка. Як, ну, от хто буде вирішувати,
якщо, наприклад, йому будуть забороняти в робочій групі казати, чи верніше, чи будуть забороняти в робочій групі і казати, що оце недоречно, треба змінити, а він буде наполягати на своєму, як довго може продовжуватися погодження? Я думаю, що ми індивідуально до кожного питання будемо підходити. Якщо будуть якісь такі от моменти, воно шляхом діалогу буде доходити до істини. Ну, будемо сподіватися, що все у нас буде гаразд, і містом будемо захоплюватись не тільки ми, а й всі приїжджі. А про наміри міської влади зробити Хмельницький естетично більш привабливим за допомогою вивісок ми говорили із директором департаменту архітектури, містобудування та земельних ресурсів Олександром Чернієвичем. Дякую вам за участь. Дякую. А вам, шановні глядачі, за увагу і за активність. Побачимось.